Хто кидався з вікна? Він просто руку на блютузі став жебракувати на вулиці. Але у мене відкритий геморой. Аплодуйте, хто з вас з України, будь ласка. Аплодуйте, хто в Чехії працює. Тоді у нас з вами буде багато спільного. Знаєте, я в лікарні знаходжуся чимало, і якось пам'ятаю, я сиджу і слухаю чеських медсестер, вони такі: «Боже мій, ці українські медсестри, з ними посрані медсестри, неможливо працювати, їм кажуть слово, вони ні слова не розуміють, це жах». І я сиджу такий: «Да, а коли вони мені двері відчинять, на зміну пустять?» І стрьомно ж так працювати, тому насправді я румун тепер в лікарні. І мене-то вони на зміні перетерпіли, а потім, я думаю, хлопцям, що в коридорі плитку клали, довелося болгарами представлятися. І це дійсно нелегко. Я якось підходжу до мужика, який лежить, пацієнт у відділенні, і питаю його: «Ну, що ви тут робите?» Він каже: «Добрий день, пане докторе!» Я думав: «Боже, невже це знову флешбек перший тиждень язикових курсів, знаєте?» Виявляється, він просто кислотою об'їбашився. І я на нього дивлюся, теж посміхаюся, киваю головою, знаєте, я йому так подобаюся. І я такий довольний, що я не один кислотою об'єбаний у відділенні. Ні, насправді це дуже класно. Тобто до мене якось... Дівчина одна, не дуже розумна, вона попросила, щоб я їй допоміг, знаєте, з домашнім завданням. І потім я така: «Ой, Даня, а які в тебе плани на вечір?» Я кажу: «О, я якраз піду сьогодні об'єбашитися лізергіновою кислотою». Вона така: «О, я теж приймаю гіалуронову кислоту, да». Я думаю: «Боже, це п'ятий курс медичний, що ти там робиш?» Я їй пояснюю: «Ні, це не гіалуронова кислота, це інша кислота». Вона така: «У тебе що, проблеми з кислотно-щелочним балансом?» Я говорю: «Ми ж разом на курсах по наркоті сиділи». Вона така: «А, ну я просто все не куштувала, тому мені важко запам'ятати». Людина хоче до кінця медичного перехворіти всіма видами раку. Це з анекдоту мого гарного друга, він сьогодні виступатиме, Артура Трощова. Ви ж знаєте, як це раком хворіти, да? Ні? Це коли люди так на четвереньки стають, знаєте, і кашлюють. Дякую, дякую. Але, да, насправді, бухати теж допомагає. Хто бухав хоч раз в житті? Окей. Хто кидався з вікна? Погано бухало, значить. Знаєте, я в дитинстві думав, що я хочу стати десантником. Насправді, я просто хотів викинутися з вікна. Але це інше. У нас був пацієнт, який вийшов з вікна, уявляєте? І нас питають: «А як так сталося? Чому він, власне, випав з вікна?» І ми відповідаємо: «Ну, він словак». Вийшло так, що він словак, він приїхав до Праги і так набухався, що подумав, що він у себе в Братиславі, і вирішив вийти на балкон попалити. Тому, будь ласка, користуйтеся сходами, покатіть, це краще. Я-то хоч і куштував всі ці речі, але я все одно, може ви не повірите, але... Ну, нормальний, адекватний. У нас люди сміються, пожартував, охуєть. Ні, насправді ось в неврологічному клініці, так? Там ось був дідусь, він такий древній-древній, і лікар головного відділення каже, типу: «Дивіться уважно, студенти, зараз ми перевіримо, як працюють його найвищі мозгові функції». Дивиться на діда такий: «Скажіть, будь ласка, корова більше кози?» Дід такий: «Ано, у людини ідеально працюють найвищі мозгові функції». Після цього він їв суп і засинав отак в тарілку, знаєте? А напроти нього лежить паралит і такий: «Не спать!» І мені цікаво, типу, якщо ти хочеш прокинутися зранку, як в будильник, тобі треба просто 20 паралітиків чи один дуже гучний, знаєте? Дуже цікаво. Це реальні історії всі, абсолютно. Типу, після цього... Я і сам так перевіряв людей на адекватність, знаєте, я питаю: «Який зараз рік?» Мені говорять: «23-й».
Я говорю, ні, назовіть повністю рік. Ну, 23-й. Ні, ви мені можете повністю назвати, який зараз рік? Він такий, 1923. Я такий, да! Я знав, що ти йобнутий! 24-й на вулиці! Да. Чого тільки не буває. Тобто, буквально ось цього тижня, в понеділок, я приходжу до лікарні на зміну, мені говорять, стійте тут, у нас втік пацієнт безхатний з катетером у шиї під метамфетаміном. Ну, типу, понеділок і так день важкий, знаєте. Якщо що, бомжі під метамфетаміном тікають з лікарні у понеділок, а лікарі у п'ятницю. Я пам'ятаю, я коли пару років тому, коли лише вчився, я був у якраз контактному центрі для наркоманів. І там приходить один такий безхатний, теж видно те, що у нього проблема одразу з печінкою, з сосудами, але такий довольний. Він героїном просто вдолбався і лежить і просто засинає, знаєте. А ми ж не знаємо, що робити. Ми говоримо, давайте, типу, завалимо за охранку, викликаємо швидку допомогу. Він такий, за охранку? Бачите цей пакет? Ось, пакет. Я вам його залишаю. Це вам для того, щоб я не втік. І втікаю. Тобто, щоб ви знали, на кожну бабусю, яка викликає швидку допомогу через те, що у неї тиск піднявся на 5 пунктів, є ось такий бомж, який, щоб взяти в швидку, треба попіздитися з 5 його друзями, які чекають у лікарні, знаєте. Але бувають і дуже класні. Я ось як зараз пам'ятаю, людина обколота, знаєте, пах обколотий. Я обмазав, да-да-да. Дівчина така, о, так можна було? Так, а що ж я з длинним рукавом прийшла? Да. І я йому так вживаю мазь на пах, власне. І я тоді чеську не дуже добре знаю, це було там 3 роки тому. Тому говорю англійською. Він такий, дивиться на мене, о, Вашингтон! Вашингтон! А я ж, ну, не з Вашингтону. Але я ще не з Бухаресту, тому прийшлося погодитися. Знаєте, мені здається, за приблизно такою логікою в Росії назначають інагентів. Політична шутка в медичному стендапі. Да. А чи ось хочете ще? Я знаю, що хочете. Да. Типу, зайшла людина теж. І з такою раною на нозі, знаєте, запаленою раною. І він каже, типу, я поранився 10 місяців тому. Його лікар ось у нашому відділенні питає, а що ж ви одразу не прийшли? Він каже, так я у в'язниці сидів 10 місяців. А що сталося? Так я ж сейф намагався вкрасти, перетащити і поранив ногу якраз. Ага. Йому прописують мазь з антибіотиками, кажуть, ну, а зараз ви куди? Він каже, так сейф же там і залишився. А щось інше прийшов просто з сиплю, знаєте, на плечі. І думають, ну, сип на плечі, ну, впускає він і бомж, скажімо так, але нічого страшного. А потім його оглядають більш дотепно і розуміють, що у нього немає руки, а на інші 2 пальці. Знаєте, я спочатку міг би подумати, що він просто руку на блютузі став жебракувати на вулиці, але історія там інша. Він працював у цирку, і йому руку тигр відкусив. Так. Він хоч і не тигр, і в цирку більше не виступає. Да. Ні, ну, ладно. А не всі історії такі сумні. Ось, я пам'ятаю, теж прийшов ніч, там перша ночі, з міліцейським прийшов бомж. За мастурбацію. Не за те, що він дрочив, а за те, що дрочив на людях, знаєте. Справжні пацани дрочать не на людях, а на бабушкин ковер. Ну, до нього підходить лікар такий, це правда? Так. Ви мастурбували в парку? Так. І лікар бере його подругу і такий, ми впораємося з цим разом. Заводить його до себе в кабінет і зачиняє двері. На ключ. Типу, психіатричному дуже цікаво, знаєте. Я пам'ятаю, там була пацієнтка, я така, ой, я така класна змія. Я дуже прикольна змійка. А потім така, ой, а Бог же ненавидить змій. І психіатр такий, не хвилюйся. Бог обожнює всі свої створіння. Вона така, ой, тоді я дуже сексуальна змійка. Я не знаю, як вони з цим працюють. Я просто би їй сказав, типу, шшшш, блядь. І прив'язав би до ліжка. Да. Ні.
В смислі, тобто пацієнтів часто треба прив'язувати до ліжка. Типу, хто плюється, хто з пістолетом прийшов, не знаєте, у кожного по-різному. І якось я тримаю медсестра прив'язує до ліжка, і вона з України. І вона думає, що ніхто не розуміє. І вона така, блядь, як же мене заїбала ця робота. Я б сказав, типу, до мене теж. Але ж я румун. Мені не можна. Але не можна ось, як я, судити людей просто так, типу, хто безхатько, хто брудний, хто там бідний. Ні, ось у мене друзі, коли мандрували по Молдові, вони їхали в автобусі просто в маршрутці, і там теж сиділи безхатьки, і там страшно воняло, знаєте. Ну, неймовірно просто. І вони виходять на зупинці, навіть не перекурити, просто перевести подих. І до них підходить такий чоловік, дуже охайний, 30 років у костюмі. Я такий, ви, напевно, на мене не подумали, але у мене відкритий геморой. Дуже дякую. Далі ми їхатимемо всі інформацію ще 3 години. Що б ми робили? Насправді геморой це дуже неприємно. Я ось як зараз пам'ятаю, на одній з... Да. Так, да, просто... просто коли у тебе геморой, що ти не можеш робити? Для чоловіків, насправді, це про сувати дивні штуки собі в жопу. Або хтось... Ні, ось ви б знали, скільки чоловіків приходить просто з дивними штуками собі в жопі. Хтось знає, що може бути найчастішим? Ось ви, чоловіче. Найчастіше знаходить, так, так, Ванусь. Ні, ну це ще ж все тішу. Кришку від шампуня чи дезодоранту. Тому що вона знімається, коли витаскуєш, так? Да, да, да. Ось ви мені можете сказати, будь ласка, чоловіче в окулярах, на краю, що зазвичай, напевно, говорять чоловіки в таких ситуаціях? Ой, упав. Упав? О! Наша людина! Ні, насправді, що тільки навіть у нашому відділенні знаходили? І йоршик, і такий камінець, знаєте, для інстрасенсів. І у одного дантиста знайшли ніжку від стола. І він ж сказав, типу, я після душу йшов, типу... голий, облокотився на стіл, стіл зламався, ніжка попала мені в жопу. І ми повірили, але на ній був презерватив, знаєте. Людина піклується про себе. Але перед таким дантистом я би, якщо чесно, роти не відкривав. І насправді, ну, це теж не так страшно. Тобто у нас ось, я знаю, був лікар, який говорить, що жопа, ну, це не огидно якось. Якщо б ви... засунули одну сосиску собі в жопу, а іншу облизнули, я би з'їв ту сосиску, яку ви засунули собі в жопу. Мені здається, він друзями після аналу говорить, типу, ми не геї, ми ж не цілувалися. Чоловіче, тут два хлопці сидять, розуміються. Це мені дуже подобається. Ні, і головне, я особисто знаю про чимало пацієнтів, які отримали запалення легень, пневмонію, через те, що нюхали брудні труси. І типу, або лікар піздить, або сосиску, яку засунули в жопу, просто треба з'їсти, а не до носа пихати, знаєте? І ще одного професора, я знаю, я про нього чув, він взагалі вирішив у собі виростити такого ленточного черв'я, знаєте? Таких величезних, які там роками живуть і до 3-4 метрів виростають. І він був такий щасливий, він говорить, я ніколи не відчував себе краще. А потім... черв помер за 13 років, і професор впав в депресію. Знаєте, це як той анекдот, типу, у мене погана новина, у тебе дружина втонула, але ж скільки ми з неї раків зняли, да? Якщо б цей професор помер раніше, ніж черв, я думаю, теж усі його друзі сходили би наступного дня на таку рибалку. Ні, ну, насправді, я хоч і розповідаю це... Я бачу, деякі люди трішки шоковані, але насправді працювати в лікарні – це часто дуже приємно. Ось я пам'ятаю, я був, знову ж таки, у хірургічному. Не я лежав, але була пластична хірургія, і мужику дають анестезію локальну, да? А потім перевіряють, чи працює анестезія, чи ні. Стандартна практика. І просто беруть скальпель і тикають йому в'єбало. Так, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
У нього все бали в крові, його питають, ви щось почули? Відчули? Він каже, да, мені здається, анестезія не працює, я відчуваю легке торкання. Починає операцію. І він лежить з закритими очима, у нього все їбало в крові, знаєте. Але ж хірурги говорять анекдоти, розповідають плітки, слухають музику. Він лежить такий, я би ніколи не подумав, що у вас у хірургічному настільки спокійно. На цьому в мене все. Я вам дуже дякую.